крута подія, яка зібрала дуже багато зацікавленої публіки. Сьогодні буде творчий вечір нашого Полежаки. Скажіть, хтось є такий, хто не знає Полежаку? Руки підніміть. Тут є, але ми вам їх не покажемо. А, вони не знаються, так. Але ми їх вирахуємо і поб'ємо потім. Значить, а поки що у нас виступає Полежака, він читає свої поезії, старі, нові, і окрім того, він презентує свою поему Джена, яка отримала у цьому році міжнародну літературну премію імені Олесі Ульяненка. І окрім того, у нас є музика, у нас є дует Наталя і Володимир Маруничі. І вони будуть створювати неповторну атмосферу зустрічі з класичною музикою. Значить, Полежака. Давайте ви граєте композицію, а потім буде Полежака без оголошення. Thank you.
шановне панство, ну, нарешті настав цей момент вийти мені на сцену. Я жалкую, що у нас не вийшло так, що ми не зустрілися раніше. Ми сьогодні тільки побачили одне одного за півгодини перед концертом. А так було б це прикольно зробити вірші під музику. Ну, ми вирішили не портити музику моїми віршами. Тому от я буду читати окременько, вони будуть грати окременько. З чого почати? У мене є друг Михайлович. І оце він мені прислав якось ссылку недавно, у нього подруга ВКонтакті. Прислав ссылку на її альбом. Там, значить, в цьому альбомі десь близько півсотні фото. І ці фотки от на фоні однієї ті самої стіни. Одна фотка, вона там в білій блузочці і в червоній спідничці. Наступна фотка там в червоній спідничці і в синьому світерку. Третя фотка в синьому світерку і в білих штанях. Четверта фотка в сірому світерку і там якісь ще там в спідниці, в клітиночку. І так десь півсотні фоток на фоні однієї з тієї самої стіни. Альбом називається «Я разне». Причому це печально чи може це прикольно, але сама дівчинка не усвідомлює, наскільки це артхаусно. Тому сьогодні перше відділення, я так подумав, я буду читати вірші занудні, такі от, які я читаю не часто, ну де б я їх ще почитав, ну, от такі от спокійні атмосфері. Це буде така лірика, часом занудна, часом така от невесела, але вона буде різна. Так що от перше відділення так і називаємо «Я разний». Тому якось так. Отже, на сцені Артем Полежака. За того, що я їх не читаю часто, я, можливо, дещо буду читати з бумажки, щось забувати. Таке трапляється. Якщо не щільно заплющити очі і сподіватись розгледіти плями на сонці, а замість того спостерігати веселку і посміхатися, не думаючи про інтерференцію і дифракцію. У неї були зразкові конспекти, сімейний храм і життя без хмаринки. У нього були таргани і роки. І він шепотів: «Маринка, Маринка». І коли все скінчалось в мокрому ліжку, вони простягались ледве живії, вона закидала на нього ніжку: «А ти ще кохаєш оту повію?» І він бурмотів: «Ну навіщо так мило? Кохання – це птах з невимовним ім'ям, кохання – це жорстка містична сила, і як говорив незрівняний Хаям, іди ти в дупу з своїм Хаямом». І він цілував її в губи раптово, а потім вони ще трохи сварились, а потім усе починали знову. А далі зникали і ніжність, і сварки, варила борщ, поливала квіти. А він відправлявся кудись на Харків, він йшов по трасі і слухав вітер. І не було, здається, романтики, і казки теж не було красивої. А сльози збирались, змерзались в градинки, щоб якось зірватися красиво з ними. Хто вона? Шансонетка в павлиньих перьях. Если бы песню сложить про ее судьбу, притон из Стамбула, притон из Стамбула, корейские тюрьмы и сингапурский трипер. Саша Вертинский переворачивается в гробу. Я знал ее так, как лучше б не знать вовсе. Про таких говорят без головы, но с сердцем. Влюблялась в неделю до гроба раз так по 8, а в Бадене слег на дуэли какой-то герцог бессмысленно и беспощадно от пули Шуллера, что как деталь, согласитесь, весьма и весьма. Но она не читала ни Фицджеральда, ни Шиллера и держала кота. Кот в миру прозывался Кузьма. И когда в зимний вечер всходила она на веранду, в мутном небе, что с заревом жёг комбинат Ильича, проносились, наверное, над нею планет, парады, и свеча одиноко горела, горела свеча. Читати тебе як книгу, заламувати сторінки, підкреслювати абзаци, закреслювати рядки, знову тебе брати, то грубо, то ніжно до рук, шукати в тобі правду, здавати тебе вдруг, розгортати тебе, вдихати,
підпалити тебе з дуру, розібрати тебе на цитати, розірвати твою палітуру, перечитувати щоразу на свято і перед боєм, повторювати твою назву і засинати з тобою. Тут цей вірш, є декілька варіантів його, і один з них це варіант як текст пісні. І тут є ще такий приспів, якщо б це була пісня, а можливо і буде пісня, то там буде такий приспів. Але де він той, хто написав тебе? Де він, хто редагував тебе? Де він, хто вичитував тебе? Пропустив крізь цензуру, підписав бумагу? Де він, хто той, хто звертав? Де він той, хто зверстав тебе? Де він, хто ілюстрував тебе? Де він той, хто видавав тебе? Теж мені, а баба Галамага. Ну а тепер трошки музики. Ми ще хотіли з вами привітатися. І ми своє виступлення почали з мелодії такого французького композитора Ласаля. Це було старинне танго «Амапола» називалося. Хто бачив фільм «Однажды в Америке», в цьому фільмі звучала ця музика. Наш дует сімейний, Наталія і Владимир. И мы играем абсолютно разную музыку, и классику популярную, и различные украинские, российские обработки, и популярную музыку, мелодии, которые, возможно, вы все знаете, ну и, может быть, кто-то не очень. А вот сейчас прозвучит фантазия на украинскую тему. Это такая тоже весильна старовинна украинская народная песня, и шла «Дівча лучка». И вот наши вот такой аранжировочки. Занудного полежаки. Під гаслом «Я разний». Вірші про кохання. Забути про тебе, не думати ані секунди. Забути так, наче не було тебе ніколи. Розпатленої ранкової караоке з чашкою чаю посеред кімнати голий. Забути тебе,
наче забути тебе, відформатувати пам'ять, не перевіряти сторінку 10 хвилин кожних, не знати, як ніч сигаретним цегляччям давить і в натовпі не шукати на тебе схожих. Забути тебе, наче в пам'яті вийшов провал, і спогади стали окремістю в невагомості. Забути тебе, як ніхто ще не забував, не відати твого болю і своєї совісті. Не знати про тих, хто ще там бував у тебе, кому ти ходила по спині ногами босими. Не чути, як пахне листя і синіє небо кожної осені, так як тієї осені. Так лагідна хвиля змиває рішучі сліди. Забути про тебе. І більше нічого не треба. Забути про тебе. Забути тебе назавжди. Забути тебе, щоб знову закохатися в тебе. Я пишу, так, пишу такі вірші, щоб дівчатам подобатися. Її нема. Вона давно померла. І прах її давно вже не прах. А сяйво луків у ранкових перлах і смог в русифікованих містах. Вона цей дощ травневий серед ночі, вона струмками в'ється, наче вуж, і очі вже її, не те, щоб очі, а відблиск вікон в люстерках калюш. Вона тепер бузок в пивній плящині, і сигаретний дим порожній кухні, і явний зміст в прихованій причині, і повний місяць, і порожні кухні. Вона померла, тільки пил похмурий над тим небесним шляхом дотепер. Чого ж чекаєш ти на неї, дурень? Невже тому, що сам давно помер? А тепер та ж сама тема, тільки з такого ракурсу чорненького гумору. Або навіть не гумору. А все-таки хорошо, що вона умерла. Ні старий, ні молодой, а іначе, хто любив би такую потом, з этими ее усами над верхней губой, книгою, как стать стервой, сгнила зубом ртом, и пахла от нее уже не девочкой, а теткой, с явными признаками разложения. Она почти никогда не вставала рано, и никогда не просила прощения. И были у нее друзья, не друзья, но при встрече делали вид, что рады. И были у нее какие-то подруги, которым никогда не говорила правды. И случались регулярно какие-то мужички, не то чтобы вовсе на этом была помешана, а они что случались, они все случались, да все какие-то не такие, и она добавляла при этом, поймите меня, я женщина. Умерла неожиданно или скорее непонятно, мимоходом даже как-то про между прочим говорили соседи, да ладно, потом ну и ладно, бабки шептались бывшие на велкорчу. Хорошо, что она умерла, стало легче, испытываешь терпение, испытаешь судьбу. Ночью на кладбище вовсе не страшно, если ты не лежишь в гробу. Не совсем на миру, но вовремя тоже честь, поэтому прими ее, Боже, такой, как есть. Сыграйте в Господа и рабу. Я не знаю, что получилось. Травень тебе підслуховує, травень шукає нагоди. Травень йшов цілий рік, долаючи перешкоди, мандруючи поїздами, переважно на верхніх полицях, смакуючи шніцель з котами у привокзальних крамницях, мокнучи під дощем на спорожнілих трасах, позатискавши щем у міжреберних м'язах, скинувши листя до сну, як оберемки рукописів, зустрівши свою весну на околицях мегаполісів, без попередньої згоди, в вікна впускаючи небо, травень шукає нагоди вкрасти тебе у тебе, травень. І що цілий рік? Травень прийде і зникає. Травень тебе підслуховує і тихо на тебе чекає. Серце моє, перекоти поле, котиться світ за очі, степами, ярами, горами, полями, луками, не хочу в грудях тупцюватися, забула вже звідки родом, біда мені з тобою, горе лукаве. Було діло, розтрощив ребра, біжи собі, серденько, на волю, не слухай мене дурнуватого, думав, легше буде, як поскидати броню. Відтоді серце моє катається по білому світу і колиться, колиться об стерню. Музикальна клава. Музикальна. Ви будете, щоб я не вдягався. А я що?
Здравствуйте. То для чого ми сьогодні зібралися? Чим так довго дражнилася пані Євгенія? Я прочитаю вам свою повість. Поема Джена. Поема Джена присвячена, про неї писали, як, що це порнопоема. Але люди дивуються, коли її читають, почують, тому що там ніякого порно нема, а всі ж очікують, що... Хоча вона присвячена американській порнозірці Дженні Хейс. Ну, всі ж знають, хто така Дженні Хейс. Давайте зізнаємося, що ми вже знаємо. А чого ви так показуєте, ніби на ній щось є, а вона вдасть? От, а наскільки вона присвячена Дженні, то вже радуся не нам. Отже, Дженні. Коли ми заляжемо в річці життя волонами, або жабуринням в болоті, якщо бути точним. Наші герої стануть значно молодшими. Наші порнозірки постаріють разом із нами. Наша пам'ять буде уже не та. Остаточно розмиється значення слова «мета». Згадувати літа, лікувати простату, годувати кота, і в цілому все у нас буде, ну, якось так. І тоді, зафутболивши в скутське годіння минорні, поскидаю нехитрі пожитки в дорожній кейс і куплю свій останній щасливий до Каліфорнії. Прощавайте, я їду в гості до Дженні Хейс. В день відльоту я знаю, я точно прокинусь до ранку і, відчувши в собі силу лева зі спритністю кішки, перекину ще кави у себе 2-3 філіжанки і, скоріше за все, до Борисполя вирушу пішки. Літак входить в небо по праву законного шлюбу. В вікнах столичних ранкові вогні догорають. Піді мною Атлантика рухає хвилями кольору плюмбум. І альбатроси, які невідомо де помирають. Зустрічай мене, Каліфорнія! Зустрічай, країна чудес, золота і діамантів! Притопи, Родрігес, 2 щотчика, дам на чай! Покажи мені одну зі своїх амазонок! Дженна Хейс, старенька сухенька бабця, з променистими зморшками навколо щасливих очей, проживає тепер на відсотки сумлінної праці. І виходить під вечір, коли сонце не дуже пече. Ось, кажу, пані Джена, вам ветеранські гвоздички. Не сприймайте як натяк, просто ружі в торговки були позавчорашні. Вибачте, пані Джено, що мене ковбасить. Я не трохи знервований, мені тупо зриває башню. І я півжиття добирався до вас. В мене шестерні ламані і перетерті колодки. Та не все в цьому світі змиває безжальний час. Ось, тримайте, це київський торт. Він такий же солодкий. Мені є багато, про що вам тепер розказати. Але що вам із того, і хто я в біса такий? Просто давайте посидимо тут на веранді. У вас в Каліфорнії так співають пташки. Джено, респект. Просто респект, бабулечка. Просто респект іще. В тебе на грудях, Джено, такі файні цици є. В тебе на грудях, Джено, такі файні цици є. Там, де одні мали думку, ти мала позицію. Ті, хто не зміг, нехай сидять тепер мовчки. Ти так смоктала, що Саша Грей просто смокче. Ось, власне, і все. Тож, закінчимо на позитиві. А в принципі, Джено, насправді було все не так. Вона спакувала валізу презервативів. Я їду далеко. Я підписала контракт. Дівчина з відеофільмів про всякі глупості. Де ти взялась на мою голомозую голову?
Чим ти задобрила так мень помену суворою? Мабуть, в гурток театральний в дитинстві ходила. Там керівник ваш студійний Микита Григорович, що діячем був мистець, між прочим, заслуженим, грав на баяні, сміхався масною мармизою, як танцювали дівчата. По касті проколотика. Потім усіх розпускав кого-небудь, залишивши допрацювати над роллю в порядку приватному. Там на стілець дерев'яний в коморці підсаджував. Дітки додому несли мандаринки, фломастери. Дівчина з відеофільмів, пружненькі сідниці. Чим завинив я в минулім житті перед кармою? Сняться моря капітанам, міста будівельникам. Тільки не спиться мені, як тому прикордоннику. Ні, не ханжає, і плотських утіх не цураюсь. Кращі сідниці в руках, ніж японський журавлик. Тільки ти тут, а я там, і ти просто існуєш. Мабуть, твоя в цьому і є та найважча провина. Як так знущатися можна з людини нормальної? Кращі маніяки тортур ще таких не придумали. Цур би їм пек режисерам твоїм і продюсерам. Благословенне прокляття, небесна омана. Курва ти, бля, маріупольська грьобана сука, щоб тобі снився Поплавський з Геннадієм В'єтровим. Щоб ти кредит на квартиру взяла перед кризою. Щоб твоїм дітям Азаров співав колискові. Щоб в тебе секс був такий, як у фільмах пристойних. Щоб ти нарешті пішла працювати учителькою. В школу до ти у гурток театральний ходила. Де постарівший та жвавий Микита Григорович знов би тобі дарував мандаринки і фломастер. Хто би знав, що настільки буквально розчавлюють стелі, заливаючи корвалол трильоною настійкою уявляти, як зникла вона в азійських борделях, вечорами підпрацьовуючи за барною стійкою. Я й досі не знаю, що сталося з нею тоді. Гадаю, вона розкрилася як особистість. Тільки ви були схожі, як схожі дві краплі води. І на кого мені, вибачай, залишалось дивитись. Все було добре, доки не вийшов той фільм, там де ти з Джоаною Мітчелл. Джоана Мітчелл, дородна цицькаста прорва, схожа на полтавську письменницю Аліну Сваровську. Хотілося вбігти і закричати: «Пішла геть хтива фурія, Джина не така! Джина зі свідомої націоналістичної родини! А то, що в кіно не считається, то по роботі!» Шукай свій лівчик і підемо додому. Є в небі і в землі такі провалля, коли все подібне до біса однакове. В турецьких портах і йорданських підвалах буває багато різного всякого. Твоя толерантність засмерджений прах. Твоя толерантність згорить, як Рейхстаг, коли ти узнаєш, як жирний Аллах поставить раком твого Христа. Танцюй, Наташа, танцюй, красавець, мечтаєш замуж за іностранець. Танцюй, Наташа, куплю сапожки. Танцюй, Наташа, хороші ножки. Ти з Росії, ага, з Луганська. Добро пожалуй, восточний сказка. Хороший попка, совсем как мальчик. Танцюй, Наташа, хочеш бананчик? Рахат лукум, Наташа, покушай. Пойдем, Наташа, меня послушай. Будеш ти жить совсем как принцесс. Куплю тебе золотой мерседес. Зачем ти грустний? Давай улыбайся. Пойдем, Наташа, давай ебайся. Приватки Наті на синім дивані, вона подумає, як то там Ваня. Згадає і спогадь за мить обірветься, а цей Мухаммедчий нормально єбеться. А Ваня п'яний лежить в калюжі, Вані завтра буде ще хуже. Зранку у Вані макітра гуде, Ваня на вибори не піде. Ваня одержав останній лист, Ваня второпав, що він нацист. Лиш не питайте у Вані, як жизнь, Ваня вам скаже на то, зашибісь. Танцюй, Наташа, танцюй, красавець, мечтаєш замуж за іностранець. Танцюй, Наташа, куплю сапожки. Танцюй, Наташа, хороші ножки. Йшли вони по червоноармійській, метрів за 10 від мене попереду.
Вітер і дощ виносили мізки, здається, був жовтень, здається, в середу. В погоду таку не кожен хазяїн сам собі, не погода, а лажа. Було їх двоє, самі силуети. Вітер доносив, як хтось з них каже: «Ви знаєте, друже, жалітись не стану, доля не крала у мене удачу. Та став я надміру сентиментальний, мультики дивлюсь і то плачу. Та все то, я думаю, ми не спізнились, тільки на поїзд не той з вами сіли ми». Далі по вітру слова розлетілись, плащі від мряки здавалися сірими. Господи, ти, який створив жінку з ребра монети, копібару і вихухаль, ти, який любиш волоцюг, повій, бандитів, алкашів, наркоманів, дебілів і чечетава, ти, який робить наперсточників градоначальниками, а градоначальників марсіанами, втішає добрих, а злим дає гроші, я завжди підозрював, ти або клоун, або псих, або те і інше разом. І на цей раз у тебе все вийшло. Улибнула, Господи, лол. Стільки років надії, що мало нарешті щось статись. Я пройшов це життя, як по дощі незграбне теля. Стільки років, як ви перестали зніматись. А я вас приблизно такою і уявляв. Промайнуло все, як... Я не знаю, але промайнуло. Я нічого не взяв, я з дитинства по горло ситий. Тільки я не збагнув, вибач, я про твоє минуле. Як ти могла у себе стільки вмістити? Стільки років чекань, і у відповідь просто нічого. Все гидотно стабільно, як цей же київський торт. Я у тебе, Джено, учився молитися Богу. Я кричав із тобою: «Май Год, о май Год, о май Год, Джено!» Нас не тому навчали в дитинстві, і від того ти стала, ким стала, а я ніким. І зустрінься ми трохи раніше. Хто б там влаштовував це старече ниття? Пішли б ми з тобою, взявшись за руки, автостопом від Каліфорнії аж до Шипоту. Ти, яка знаєш таке, що знати більше не можна. І я зовсім не пристосований до життя. А далі спалах світла і більше нічого. На цьому закінчується історія мого свідомого існування. Купою справ, у сум'ятці нікчемнім, так розчинились останні дні. Двоє в кімнаті, я і Джена. Фотографією на білій стіні. Ну, власне, це була повна перерва. А я думаю, ще трошки музики і зробимо перерву, покуримо і ще почитаємо. А ті, хто мене, є люди, які мене люблять, є люди, які мене дуже люблять. От ті люди, які мене дуже люблять, у них нема мого диску, сьогодні можуть піти з концерта з пам'яттю про мене, яку от вони тут заберуть з собою разом з моїм автографом. Це от так, як просто в світі. Це наш проєкт, коли ми з гуртом «Барабас» робили проєкт. От тут мої віршики під музику, їх небагато, але ну, щось тут цьому цікаве є. Почому? Сьогодні акційна ціна 30, так взагалі 50. Ну, я спробую друге відділення зробити менш ліричним, більш таким жвавішим. Недобре. Гой ти, Русь моя! Дикі простори! Рідні серцю мої! Єбеня! Пісні маршруточника арештанська, Русь кульочна, спортивно-штанська, від Франківщини до Луганщини, Пугачовщина і Петросянщина, Русь футбольна, відкатна, в стельку, Русь плацкартна, здаем постельку, Русь мобільна, чуєш, що є, Русь застільна, Русь олів'є, як фортеці по всій території, вічні твої Наталі та Вікторії. На гнилих болотах межигорських паротяг застрягає заморський, десь маячить вже Русь тілогрійка, знову мариться Русь конвой. Зупинись, моя птиця трійка, слышиш, задню, блядь, крой.
от за цим столиком сьогодні перед концертом згадували за Тарганів. Його цей віршик і прочитаю. Пролунало по телеефірах про трагедію нинішніх днів. Кажуть, нібито в наших квартирах поменшало тарганів. Щоб утім, то хімічна наука не залишила жодного шансу ані чорному східному другу, ні рудому вусатому Гансу. Кажуть, діють на них, наче Ганж, який телефони наші мобільні. І від того маленькі тарганчики виростають кволі й дебільні. А уфолог один шизонутий розпатякав по інтернетах, що кінця нам усе ж не минути. І вони залишають планету. Тож послухайте, добрі люди, хто б що вам про то не казали, таргани не зникли нікуди, таргани взагалі не зникали. Доки бачите все, що навколо, доки ходите із головами, таргани вас не лишать ніколи. Таргани будуть завжди з вами. З найтемніших душі закамарків, з потаємних щілин моїх звивень, на дорогу ударивши чарки і з собою затарившись пивом, жартівливі, сумні, веселі, мовчазні, віртуози дискусії, таргани виповзають назовні, залишаючи внутрішню Пруссію. І покинувши рідну світлицю, розповзаючись проміж людьми, таргани, мої мамо, як птиці, вдалечінь забриніли крильми. Пройде все. Перемелиться, змелиться, царства, долі, часи, все минається. І вони неодмінно повернуться, вони уже повертаються. Знаєте, час від часу от старі, не дуже старі вірші, вони кожен раз звучать, от, у них з'являються якісь нові, вони починають блистати новими гранями. Тому що змінюється обстановка. Зараз у нас напередодні підписання цих європейських, як вони називаються, угод. От, і ми ж тепер всі йдемо в Європу. От. Мабуть, якимись такими цими ж гранями почав блістати у цей вірш. Хоча він не дуже старий, він весною з'явився. Свята простота. Моє особисте сумнівне щастя. Не моралістія, тільки їй Богу, краще би красти. Котики і собачки на аватарках, в статусах цитати з Коельє, всякі прикольчики, посмотри відео, это жесть, я не подарок, є сюрприз, все, що не в моїх руках, у моїх ног, і я така, яка я є. Георгіївська стрічка у травні, сонце в руках, губки бантиком, клетчатий плед, правда про щеплення, трансерфінг і телегонію, велика тайна води і фільм «Секрет». А Дарвін покаявся, бо помилився, план Далліса теж безсумнівно пройшов, якби патріарх за нас не помилився, якби не Жданов і не Левашов. Жидомасонський уряд скоро поставить свого місію, і для цього Україна з Грузією об'єдинились, щоб напасть на Росію. Я бачив її лице і хижий вищір помади, коли в суперечці вона кричала «Бездуховність Сталіну надо!» Свята простота народилась в нормальні часи, відносно нормальні, але загавкали пси. І враз я відчув удар по спині прикладом. Багнити гострі по першому снігу, свята простота мене поведе на розстріл. І будуть мені дивитися вслід з вікон, як з аватара, сіпивши бантиками припухлими ротики, безкінечні собачки і котики. І зачитають мені вирок, не іначе щось із Коельо. А я в свою чергу скажу, ви мене можете вбити, але мене трудно знайти, легко потерять і невозможно забити. Лютий вже добігає кінця. Скоро весна запровадиться, і на її недозрілих грудях ленточка заполосатиться. Спи, шагане ти моя шагане, очки заплющ свої гарні. Завтра вона привітає мене з днем, блядь, Совєтської армії. Дуже старий студентський віршик. Називається «Сесія».
Похудал я, похудал, не доспал, не доедал, сессия, депрессия, а еще профессия. А вокруг мясистые, ходят мускулистые, слонопопотамистые, толстобегемотистые, барышни грудастые, мужики задастые, телесами придавили бедного, троллейбус качнется и будет не встать, а завтра еще что-то сдавать. Да пошли не все к чертям, сейчас приду домой, пожру и лягу спать. Все. З першому відділенні, тобто лірика. Ну, а це така сімейна лірика. Дехто спитає, чи буває така взагалі? Ну, буває. І знов помирилися. Так часто буває, коли вислизає підступна совість із небуття. Історія наших стосунків вчить тому, що нічому не вчить. Підемо так, чи давай почекаємо трамвая? Кажуть подібні речі, оновлюють почуття. Іду і думаю, в кожній руці по пакунку, сходили на ринок, набрали харчів, запаси. Історію наших стосунків не можна читати без брому. В сумках капуста, картопля, крупи, ковбаси. Іду і думаю, а сонце, зараза, виблискує на коліщатах, рахуючи шпиці. На вікнах, фонтанах, мопедах, обличчях, дівчатах, спідниці, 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 спідниці. І де ще вчора ховали стікляті фігури, тепер вечорами твій тілік і подружки дури. І так, як ніколи, захочеться пиво, балон, а ще перед тим рубану тебе грамів по 200. Іду і думаю, ну все ж таки не в полон, все ж таки не війна, все ж таки не до фашистів. І все ж таки треба було почекати трамвая.
сумках крупа, мандарини, свинячі копита, липне сорочка до спини і хочеться пити, короб, сметана, венце, бо завтра же свята, яблука, перець, серветка, олія, томати, сука, зелені гарушок забули купити. Іду і думаю, от уже майже прийшли, іду і думаю, ну все ж таки, вийшло на краще. Зараз, як завжди, кот на під'їзді, сходинки, і головне, чайник, свісток, і головне, на кухні ходики, і найголовніше, мама, здрасті. Іду і думаю, туди ж твою мать, іду і думаю, тихе родинне щастя. А наступна історія... Ті, хто ходять на мої виступи, її вже 100 разів чули, я її дуже люблю. Завжди розказую, що, як це сталося, як вона взагалі з'явилася. Я включив телек, коли помер Майкл Джексон, то була така новина, що 12 фанатів Майкла Джексона покінчили життя самогубством. Я не знаю, правда це чи не правда, але я так розумію, це було не групове самогубство, але чомусь була така цифра 12-12. Ну, і так виникла така поема. До речі, вона такий... Не дуже частий випадок, що вона написалась буквально за якихось там 7-10 хвилин. Що не кажи, а Джексон уже не той. Був живий, а тепер, ну, бачиш, як. Ушла епоха. Хоча яка там нафіг епоха, ти ж мені Моррісон. І навіки пристроївшись в один ряд з Мікі Маусом, Мерлін Монро і Елвісом Преслі, будеш зачислений до лику святих, певно як мучених генерації Пепсі. Без порізаних вен, без пострілів, через степ, закосичений житом, під старі африканські молитви, не забувши про мамин рушник. І 12 твоїх апостолів пішли за тобою слідом, бо їм нема що робити. Ти все зробив за них. А я себе все уявляв менеджером Павла Зіброва. От видиш, Паша, казав я Павлу Зіброву, судьба дає нам ще один шанс, одним конкурентам менше. И все-таки, Паша, пойми, ну это шоу-бизнес. Паша, прости, ты должен уйти на пике. А через 3 дні тихо і непомітно померла Людмила Зыкина. Людмила Зыкина, що вона там співала? Оренбургський платок про Волгу і космонавтів. Майкла Джексона вже показували в ранковій пошті. А Людмила Зыкина була завжди. І здавалось мені, що померла вона від туги за Джексоном. Від такої гнітючої русської тоски, що більше ніколи, ніколи вона його не побачить, ніколи, а роки вже пройшли, ніколи, в той час, як у них стільки спільного. Ну, хоча б ця любов до малолеток. І я уявляю, як би вона його зустрічала. В кокошнике і сарафані. Наливала чай з самоварою, годувала пряником печатним, да ти пей, Мішаня, кушай сласть, іж як після операції тобі схудав. Паша, кричав я Павлу Зіброву, ти ж мене помір упустиш. Паша, де наші скандали? Де хлопчик-коханець, снід і наркозалежність? Піди хоч пику у пам'ятника Леніну відбий, хером перед Верховною Радою потряси або спизди що-небудь в магазині, Паша. Може мені той во, в президенти. Ні, Паша, ні, тільки не в президенти. В цій країні у тебе всі шанси пройти. Давай краще розучимо що-небудь з репертуару Майкла Джексона. Та ти кушай, Мішаня, кушай. It's a beautiful public, my love. Це слихано, білий, а ніагр. Покажи мені ще своє. Ау! Як шли вони в той вечір зоряним небом, Джексон і Зыкина, мабуть, в гості до Бога. Дивні собою, наче матрьошка із кішкою. Епоха. Яка там добіса епоха? Взявшись за руки місячною доріжкою. А далі починається. Thank you.
Ну, мені хочеться сподіватися, що ми все ж таки якось потроху рухаємося в Європу, хоча якось, ну, як сказав би Михайло Маркович, трохи по-дебільному. Ну, але я чесно сумую за поїздом Харків-Житомир. Був такий поїзд, якщо ним хтось їздив, він їхав, ну, скільки ж він їхав? Ну, дуже довго. Дуже довго, і... але так душевно. Саме цікаво, що відстань між Києвом і Житомиром він долав за 6 годин, здається, якщо 6 годин. Я правда за ним дуже сумую. Ми втрачаємо якусь духовність, коли викреслюємо це з свого життя. Диво природи. Поїзд Харків-Житомир. Скільки шкарпеток пішло, щоб просякнути стіни твоїх плацкартів. Равлик залізних шляхів України. Пиво по 8 гривень. Всьому свій час. Ось нарешті Житомир. Батьківщина шкарпеток. Стрімко летить дурнувате створіння антихребетний столичний експрес. Операцію «И» серіал «Свати» і другі приключення Шуріка. Хмельницький Дебальцеве. Словоохочі попутники. Вічні сварки з провідниками заспіджене палатєнце. В тамбурі хтось насмітив. Скільки вас теплих, домашніх, з дитинства обжитих, добрих, як грудочки цукру конфетно завернуті. Вдень ви плазуєте вужиками серед жита, ввечері час остаточно розчиниться в вермуті. І все б нічого, якби не поїзд на Астану. А, звідки ви їдете? Де ваш кінцевий притулок? Забув. Де ваш кінцевий притулок, та-та-та-та-та-та-та-та, що за гамлети вами керують? Їхать, не їхать, вперед чи назад, на захід або на схід? І все б нічого, якби не поїзд на Астану, з його дратівливо-веселими торговцями рибою, що влаштувались провідниками, схоже, за хабарі, які на сході не є особливим гріхом, ти з'їдеш у Харкові, а поїзд помалу рушить, щоб розчинитись повільно, щоб розчинившись повільно і тихо назустріч ранкову, щоб перетнувши кордони і митниці, розчинитись повільно і тихо назустріч ранковому сонцю в безкрайних казахських степах. Фу, згадав. Якусь таку лірічну музичку, я просто згадав за Харків, то на стадіон. Я ж кажу, це зараз буде такий експеримент, бо можна спробувати. Коли в Харків приходить літо, як поштар довгоочікуваний, несучи за собою ворох журналів і кольорових листівок стоси. Цегла в старих кварталах вечорами стає ще червонішою від запаху борщу і яєчні на помідорах, а в придорожній пилюці чавляться абрикоси. А я і так занадто схожий на того, що ніколи не визначиться в житті. Здається, і буду ходити між двох річок, наче балансуючи на межі, між фалосом Успенською і кіпою хоральної синагоги. Ех, легше було в дитинстві. Зранку голуби, вечорами стрижі. Я ніколи не сплутаю запах твоїх дощів. Я його відчуваю, ледь на нас згущаються хмари. Пахне кінний кропом і комунами. Пушкінську розсікають трамваї в примари. Отак і біжиш на запах, на запах, на запах.
схожий чи то на пса, чи на парфумера шаленого. Коли в Харків приходить літо, звідки цей запах моря? Тільки збиті колінка міста заливає розчин зеленого. Поему про Джену, а я так думаю, що врешті-решт має бути потім трилогія порнопоем, тому що, якщо хтось не знає, то у мене є ще одна порнопоема. Вона називається «Колода порнокарт». Ти з собою не взяв? Я нікому не показую. Щоб не змінити. Де ви тепер? Мої юні чарівні подружки, що я вас ховав під підлогою купою фотокарток. І як бувало, прибігши раненько зі школи, з пересторогою класнувши двері на засув, потайки хутко рухую пірнову шпарину, там, де лимоному був наприклеєний, щільно відколупнувши дощечку на парі гвіздочки прямо при самій вході в кімнату вітальню, і завмирав. Віч навіть, не наважуючись навіть відразу дивитись на ваші тіла, крутобедрі, тендітні, грудасті, ось воно щастя. Часто здається мені і хочеться вірити, хоч розумієш, що все це, звичайно, навряд чи, що не якісь то ви там закордонні красуні, а звичайнісінькі наші, рідненькі землячки неначе. Скажімо, наприклад, ось ця, що в тропічнім садочку схилилася рачки, немов на проколці. Десь під мурахою дійсно купила ділянку. Працюю в громадській приймальні, дружить з хлопцем. Скоро запросить мене на весілля гулянку. І ця, що насіла на стриженні м'ясистого негра. Стала бухгалтеркою, зрівши колишнє розпусне життя на нівець. Двоє, мабуть, в неї діток є, хлопчик і хлопчик, і чоловік-інженер, провідний фахівець. І ця, що із написом польським «Бжезинська дорота», що тулить, пробачте, усякий непотріб дорота, тепер на естраді зірка симпатії глядацькій. Ну що, мікрофон тримає якось чудернацький.
Як ви тепер маєте, чим живете ви? Я би при зустрічі стільки б вам розказав, як я шукав у житті у своїй королеви. Як я нарешті насправді мужчиною став. І росла білявка. Що 5 марокканців круг неї в ті мавпинята обвинились. Часом один до пиття приладнатись нормально не можеш. А ці ось дивись, дружненько, гарненько так умостились. Вона вже давно закінчила свій педагогічний. Вичителюючи в класах молодших, з дітьми сидить на прадльонці, розповідаючи їм про любов до вітчизни, та так, як ніде світить сонце, і як розуміти колись за свободу, мовляв, душу, тіло віддайте. Діти, сьогодні я вам розповім, сідайте рядочком, тільки кружечком не вдув мене. То зараз ходить серед стін мого дитинства і топче залишки невинного злочинства. Ви уявити навіть те собі не в змозі, що заховав я під порогом у підлозі. І коли входите в вітальню, постриваєте, не наступайте на любов, не наступайте! Відколупнувши дощечку на парі гвіздочки, може якась Амелійна Віжена з Монмар, білі, чорняві, руденькі, суворі і пухнасті, в серці моїм живете в обоях незабудки. Справні, струнки, крутоведрі, тендітні, градасті. Тож залишайтесь такими, якими ви є назавжди. Ось воно щастя, ось воно щастя, ось воно щастя. Школа п'яного воїна. Робить мене сильнішим те, що мене не вбиває. Знає про це кожен воїн, а особливо, хто п'є. Зараз додому прийду, Люба мене не впізнає. Зробить мене сильнішим. Зробить, якщо не вб'є. Ми будемо!